Саме з цих кадрів почалася зйомка для нашої групи. Ми приїхали перевірити інформацію про серйозне ДТП, що сталося на проспекті Миколи Бажана у Києві. І варто сказати, інформація підтвердилась повністю. Лише погляньте, на що перетворилась принаймні ось ця автівка. Трохи далі від цієї машини застигла ще одна з розтрощеним капотом та пошкодженим моторним відсіком. Це Volkswagen. Автівка ж, яка застигла на зеленій зоні, збивши світлофор, це легковик марки «Шкода». І ще один тривожний дзвінок. На задньому сидінні цієї потрощеної машини – дитяче крісло. Першим на місце ДТП вдалося поспілкуватися з знайомим водія Volkswagen. Сам чоловік – не учасник ДТП. Сюди приїхав вже пізніше і встиг поговорити з кермувальником. Нам переповів його версію. Вони їхали в лівому ряду, поворачували наліво, оттуда по кругу. І в цього чоловіка, як він говорить, відказали тормоза. І він на повному ходу, судя по удару, сотку їхав точно. Згодом в мережі з'явилося і відео моменту самої аварії. На ньому видно, що потік машин дійсно починає рушати на зелений, і в цей момент на солідній швидкості «Шкода» таранить «Фольксваген». Від знайомого ми дізналися, де ж сам водій «Фольксвагена». Він пострадав, у нього там ключиця, розсечення. Ні, вони втроєм. Втроєм були. Два нормально, а водій пострадав. Не вдалося поговорити із кермувальником, а точніше кермувальницею «Шкоди». Жінка теж поїхала до лікарні. Сама, кажуть поліцейські, не постраждала, а от дитині, яка, як з'ясувалось, все-таки була в машині, знадобилась допомога. Напрямок руху Фольцена Каді, це з Бортничів на Харківську площу. «Шкода» попередньо їхала з боку Києва по Бажана в сторону Борисполя. Поки що виясняється, хто на який сигнал світлофора їхав, сталося ДТП. В результаті є потерпілі. Водій із Volkswagen Каді і пасажир, маленька дитина з автомобіля «Шкода». Попередньо підозрюють струс мозку. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на нашому офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.